Зараз кількість звернень до центрів зайнятості дещо збільшилась, тому що це пов'язано з сезонним характером робіт. Ну, цукрові заводи звільняють працівників, які були на сезонних роботах. Сільське господарство зараз дещо звільняє працівників, і вони звертаються до нас, до центрів зайнятості. А в принципі, критичної ситуації з зверненням зараз немає. В 2009 році було набагато більше звернень до центрів зайнятості, ніж на сьогоднішній день.